Привіт всім! В цьому відео ми з вами зробимо квітку крокус. Для цього нам знадобиться квадрат зеленого паперу і трошки менший квадрат світло-синього або блакитного кольору. Величина маленького квадрату має дорівнювати десь 3 четвертих від великого зеленого квадрату. Тобто отут відрізаємо четвертинку. Так от повз. І отак от. А зараз ми будемо використовувати, от в мене великий квадрат 21 см. Це А4, звичайний кольоровий папір для принтера. І відрізана така полоска, зроблений квадрат. І так само кольоровий папір, але сторона десь по 15 см в мене. Так, спочатку будемо робити бутон квітки. Для цього нам знадобиться синій квадрат. Спочатку робимо такі згини по квадратним сторонам, по цим сторонам. Не по діагоналі, а отак от. Ось. Зігнули. Так само ще один згин робимо. Зігнули і розгортаємо. Тепер важливий крок. Розвертаємо на іншу сторону. І робимо вже згини по діагоналі. Тобто, всього кутика до цього. Розгортаємо, знову робимо згин по діагоналі. І знову розгортаємо. Повертаємо на цю сторону, де от такі. Ми робимо квадрат один, інший. Ось тут такий квадратик має вийти. Ось так от. Робимо ось так от. Беремо цей кутик. Зверніть увагу, щоб оця сторона була не ця, де цільна, а ось ця була знизу. Ось робимо. Тут шукаємо десь середину цієї сторони і робимо такий згин. І повертаємо назад. Так само робимо з іншої сторони. Шукаємо серединку і робимо такий згин. Розвертаємо цей наш квадрат. Ось те, що у нас є. Така, бачите, гарна чотирикутна зірка вийшлася. Тепер перевертаємо. Ось, щоб діагональки у нас отут були вдавлені. Отак от діагональки. Оці згини по діагональках. Бачите, отака тут має бути. Тепер беремо тут і по цій так само робимо половинку, щоб згин був по половинці. Ось там, бачите? Так.
трошки притримуємо ось тут пальчиками і ось тут. Робимо такий вигін. Ось такий, щоб тут був карманчик. Значить, щось подібне. Тут гарно притискаємо. І цю штучку там десь. Отак от. Ось так, так. Так, розвертаємо. Так само робимо з наступною стороною. Половинка. Є так. Притримуємо по цих штучках і робимо такий кармашек. Бачите? Так. Тут фіксуємо. Бачите, тут як гарно вийшло. Знову. Так от. Тут тримаємо. Ось. Бачите. Ось так от. Якщо щось не зрозуміло, перемотуйте назад, роздивляйтесь більш уважно. Але в принципі тут нічого складного нема. Так, це зробили з третьою стороною. І тепер четвертою. Знову шукаємо половинку по цій стороні. Такий загин робимо. Бачите. І тепер повертаємо так само іншу сторону. Бачите, вона вже заготовочка готова. Вжали. І є одна пелюстка вже готова. Так само робимо іншу. Третя і четверта. Ось така от річ в мене зараз вийшла. Можемо поправити. Гарно вийшло тут. Бутон квітки готовий. Тепер робимо
стебло. Робимо згин по діагоналі. І розвертаємо назад. Тепер робимо ось так от. Бачите, цей кут так от до центру. Так само з іншої сторони до центру. Ось що у нас має бути. Тепер беремо з цієї сторони. Ось так от. Так само з іншої сторони. Тепер робимо ось так от, цей кутик знову до центру. Ось так. Так само з цієї сторони. Ось так от тепер, бачите, і ось так от. Трошки притискаємо тут. Це у нас основне стебло, а це листочок. Тепер тут десь, так, для красоти зробимо. Так от. Ось так. Тепер беремо бутон і робимо невеличкий отвір. Отвір є. І вставляємо стебло. Все, кроку готовий. Така от квіточка. Ось така от красота у нас є. Таку квіточку можна подарувати мамі, бабусі, будь-кому, кого ви хочете вразити. Там, на 8 березня, на день народження, на будь-яке професійне свято. Просто так можна. Задля покращення настрою. Наприклад, приходить мама з роботи, а ви їй такий подаруночок робите. Їм буде дуже приємно. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал «Розумна дитина». Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Діліться відео з друзями. І дякуємо вам за перегляд.